території, забруднені мінами та вибуховими речовинами в Україні, можуть бути завбільшки, як Велика Британія, так вважає одна з міжнародних організацій з розмінування. Наша держава потребуватиме допомоги в очищенні земель, так само, як і підтримки у відновленні. Адже потрібно буде не лише відбудувати зруйновану росіянами, а й пристосувати до нових реалій післявоєнної України. Як це зробити, навчають у Швейцарії. В освітній програмі беруть участь біженки, які змушені були рятуватися після повномасштабного вторгнення росіян. Курс триватиме майже півроку. На докладніше про нього в матеріалі далі. Христина і до цієї програми була студенткою. Дівчина опановує міжнародні економічні відносини в одному з українських університетів. Але відмінне знання англійської та бажання працювати для України привело Христину до швейцарського університету. Мене надихає саме мета відбудови України. І я розумію, що молодь є таким головним мотиватором, головним чинником, яка буде відбудовувати Україну, за яку ми зараз боремося. Усі студентки вмотивовані. Вікторія до війни була менеджеркою. Розповідає, призвичаєвшись до життя у новій країні, почала шукати освітні програми. Не хочу витрачати час дарма. Хочу чомусь навчитись привнести щось назад в Україну. Вбачаю, що це можна буде масштабувати і розгорнути. Програма розрахована на 30 студентів. Навчання одного коштує 6,5 тисяч франків. Кошти для українських біженок оплачують спонсори. Їх особисто залучив до допомоги професор університету прикладних наук Томас Ронер. У нас тут дуже різні жінки. Ми маємо архітекторок, інженерок, яких потребують поселення задля розвитку. Також є фахівці зі сталого розвитку та відновлювальної енергетики. Ми справді б хотіли охопити всю широту горизонту соціальної реконструкції. Навчання відбуватиметься англійською мовою. Серед викладачів більшість також українки. Одна з них – Олена Тутова. Разом із двома дітьми жінка переїхала до Цюриху торік навесні. Родинний бізнес вони втратили, каже Олена, адже рашисти окупували ту частину Запорізької області, де жила і працювала жінка. Більше 12 років я працюю у сфері енергетики, енергоефективності в Україні та є технічним спеціалістом та керівником проєктів технічної допомоги. Я маю великий досвід роботи з європейськими компаніями та донорами. Я буду мати декілька лекцій щодо опалення, кондиціонування та інженерних систем у будівлях, а також все, що стосується відновлювальної енергетики. Після закінчення навчання студентки отримають сертифікати про підвищення кваліфікації. Натомість від них очікують реальні проекти, які можна буде впроваджувати в Україні. Згодом, коли Україна переможе, ми матимемо можливість реалізувати ці проекти і на сході, і на заході, і на півдні. Українки амбіційні, кажуть організатори, та мають велике бажання змінити Україну після перемоги. Їх навчатимуть оцінювати можливості будівництва тимчасових споруд, розумітися на теплозабезпеченні, оцінювати транспортні мережі, класифікувати зруйновані будівлі та ідентифікувати корупційні прояви. Тому що з таким сусідом, який в нас є, треба все одно продумувати, що це має бути не просто будівля, а будівля з безпековими вимогами. Це дійсно буде частинка душі, частинка професіоналізму, яка плекалась в Швейцарії, але імплементувалась в Україну. Щоб навчання українок було максимально ефективним, керівники проєкту потурбувалися не лише про можливість безкоштовно дістатися міста Біль, де відбуватимуться заняття, але й про няню, яка у цей час наглядатиме за дітьми студенток. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.